Друзі, вітаю на каналі компанії Sunlarix. Сьогодні ми хочемо поговорити про таку цікаву річ і тему, чи вигідна сонячна електростанція для приватних будинків в Україні. Чому ми обрали саме цю тему? Ми отримуємо дуже багато звернень від наших клієнтів, які живуть на території України і хочуть побудувати станцію. І в них виникає запитання, чи є це вигідно, чи є сенс встановлювати. Дуже багато звучить фраз, ну то воно мені буде окупатися років з 20, з 30, а вона стільки не прослужить. Чи буде це вигідно? Давайте ми зараз цю тему більш детально розберемо в нашому відео. Бажаю приємного перегляду. Враховуючи кліматичні умови України, можна сказати, що використання сонячної електроенергії є дуже вигідним для нашої країни. Чому саме так? За твердженням багатьох експертів, які вивчають сонячну електроенергетику, є твердження, що в Україні приблизно на 20% вища сонячна радіація, ніж в Німеччині. Німеччина, до слова, є одним із найбільших експортерів та споживачів сонячних електростанцій в світі. Саме це дає нам перевагу в тому, що сонячна електроенергетика – це є майбутнє використання нашої автономності для нашої держави, що підвищить рівень експорту нашої електроенергії в країни Європи та допоможе збільшити наш бюджет України в декілька разів. Давайте поговоримо про те, які види сонячних електростанцій існують і яка, в принципі, підійде для вас. Перша – це мережева, також безакумуляторна. Це вид сонячної електростанції, яка працює лише, коли у вас є мережа. Тобто, якщо мережі немає, світло зникне, ваша електростанція працювати також не буде. Якщо ви будете вибирати та схилятися більше до варіанту так, що якщо відімкнуть світло, чи ви хочете бути автономними ввечері та вночі, потрібно обирати гібридну сонячну електростанцію. Це та станція, яка має можливість до себе підключити акумулятори, тобто резерв. Допустимо, вимкнули світло. У вас заряджені акумулятори, вам потрібно приготувати їсти вашим дітям, чоловіку, який прийшов з роботи. Ви використовуєте електроенергію, яка накопичилась за цілий день, з ваших акумуляторів. Якщо ви вибираєте більше, що я не хочу платити за електроенергію, хочу максимально економити, я не хочу весь час дивитися на те, як ростуть ціни на електроенергію, то для власного будинку потрібно обирати саме гібридний варіант сонячної електростанції. Чому варто обрати саме сонячну електростанцію? По-перше, сонячна електростанція не забруднює зовнішнє середовище. Вона не виділяє ніяких парникових ефектів. І для її обслуговування, для чистки сонячних панелей, використовується використання мінімум води, на відміну від атомних сонячних електростанцій, які споживають в 20 разів більше води. Друге, це те, що ви майже забудете про платіжки. Ви не будете залежати від комунальних представників, які і так кожен рік нахабніють і підвищують ціни на електроенергію. Третє, і напевно, що найголовніше, ви не будете переживати, чи буде завтра електроенергія, чи буде вона через тиждень, через рік, чи вимкну світло, чи ні. Тому що від чого береться сонячна електроенергія? Від сонця. Сонце є завжди над нашою головою. Відповідно, ви будете використовувати вашу власну електроенергію щоденно і не переживати за те, буде вона чи ні. Ну і, напевно, дуже часто запитання, яке мені задають, чи потрібно її якось обслуговувати. Просто потрібно буде очищати панелі двічі на рік. От і все. І це збільшить термін служби ваших панелей на роки. Друзі, давайте поговоримо про найцікавіше в сьогоднішньому відео. Чому варто обрати все-таки сонячну електростанцію для вашого будинку? Якщо проаналізувати минулі 3 роки, починаючи з 2020 року, ціна на електроенергію виросла більше ніж на 134%. З 90 копійок до 2 гривень 64 копійки. За словами голови Національної комісії, яка регулює державну електроенергію, він каже, що цього тарифу для населення вистачає лише на покриття 25% затрат на її видобуток, на її транспортування та сплату податків. Тому стан нашої енергетики залишився в глухому куті. І влада не має інших способів, ніж як підвищити ціну на електроенергію. За оцінками різних експертів, ціна на наступний рік за 1 кВт електроенергії буде складати більше 4 гривень. В кінцевому результаті, враховуючи всі ці фактори, що дасть вам сонячна електростанція?
По-перше, ви не будете залежати від того, чи будуть підніматися ціни чи ні. На ріст інфляції вам вже буде все рівно. Тому що ви або перестанете платити за електроенергію взагалі, або будете платити копійки. Друге, ви не будете зважати на ніякі зовнішні фактори. Це такі вимкнення світла, постійні перебої в роботі електромережі. Ви можете перейти повністю на автономію вашого будинку за рахунок електроенергії. Як саме можна це зробити? Елементарно. Врахуйте, скільки грошей ви платите в опалювальний сезон на отримання тепла в вашому будинку. Скільки платите за газ, за дрова. Ви можете перевести це все на електроенергію. І завдяки вашій сонячній електростанції ви можете забезпечити ваш будинок теплом та автономністю. Давайте підсумуємо. Люди, які вже встановили сонячну електростанцію, забезпечені від інфляції та росту цін на електроенергію. Вони є автономними в плані електроенергії на 20 років вперед, і вони вже готові до майбутніх відімкнень світла цього року. Якщо ви також бажаєте отримати детальну інформацію по станції, ви хочете дізнатися, як працює станція, що туди входить, з чого складається станція, хочете більше знати про станції, звертайтеся за номером телефону, який ми закріпимо в описі до цього відео. А я вам бажаю мирного неба над головою та побільше сонця.